Мешканці кажуть, ураган зруйнував водонапірну башту, тож до багатьох будинків села вода просто не доходила. Без неї існували і лікарня та школа. Диво сталося 1 листопада цього року. Над Курилівкою зависочила новенька башта. Два роки назад у жителів Курилівки була проблема в тому, що стара водонапірна башня вона була повреждена. Службу МЧС замінили на стару 65-го року. Вопрос в устойчивому водоснабженні він завжди був актуален здесь. В августі цього року жителі обратились на личному прийомі губернатору Валентину Резніченко. 1 ноября об'єкт вже був закінчений, проведені іспитання. Сьогодні устойчиве снабження водоснабження Курилівки обезпечено. Встановили її швидко, майже за 3 місяці. Тож зараз у громади відпала потреба носити воду відрами від сусідів. Стара башня в одну прекрасну во время урагана упала, кирпичная была, она, ее реконструировать и ремонтировать было бесполезно. Ну а школа, лікарня оставалась без води. В домах була немножко вода, тому що поставили временний насос, который позволял там, ну, на второй этаж в школу, в столовую вода не доходила. У нас напор сейчас и в школе хороший, и больница обеспечена водой. То есть прекрасно все. Мы довольны. Однак на відсутності напору води в кранах проблеми села не закінчувались. Опалення, яке встановили у школі з моменту її будови, дітей під час уроків гріло мало, розповідає директор. На протязі багатьох років у нас були великі проблеми з опаленням. Ми мали старе опалення, воно було неефективне, діти мерзли взимку, нам недостатньо було тепла і ми не дотримувалися санітарних вимог, часто хворіли. У нас навчається 166 дітей, ми взимку мали в кабінеті завуча температуру 0. Це був найхолодніший кабінет. Зараз температура сягає 17-18, навіть 20 градусів. Як ми рятувалися? Ну, як рятувалися, чай пили. Наразі у школі провели реконструкцію системи опалення. Старі металеві труби замінили на пластикові. Також встановили вдосталь радіаторів. Нова система не тільки підтримує середню температуру в приміщеннях в нормі, а ще й допомагає заощаджувати чимало коштів. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.